5 днів студенти Сучавського університету знайомитимуться з українською мовою, архітектурою та побутом у Чернівцях. Українська мова непроста для румуномовних людей, але ми будемо намагатись вчити, бо це розвиває. Ми здесь на 5 днів і думаємо, що будемо більше бачити. Ми були в університеті, центральний корпус дуже красивий. 20% етнічного складу Чернівецької області – це румуномовна нацменшина. Будинку з левами студентам Сучавського університету розповіли, як забезпечуються їхні права. Ми маємо 17% учнів шкільного віку, які навчаються в румуномовних школах. Це 76 навчальних закладів, 69 – це чисто румуномовні школи в області і 17 – двомовні. Мультикультурність та багатомовність завжди переважали на Буковині, сказав перший заступник голови обласної адміністрації Володимир Куліш та подякував Румунії за підтримку українців в непростий для нас час. Ваша присутність є можливістю, скажімо, краще пізнати нас, через вивчення мови краще пізнати культуру, традиції, навіть побут. Можливість спілкування дозволить розширити ваш світогляд про ту державу, яка є по відношенню до Румунії сусідами. Європейська інтеграція – це не щось віддалене, не щось таке з книжок, а це щоденні контакти, поїздки до сусідньої держави, обмін як послугами, товарами, думками, так і в подальшому спільні важливі проекти для нашої територіальної громади. Крім прагнення жити по-європейськи, Україну та Румунію нині поєднує чимало проєктів транскордонної співпраці в освіті, екології, облаштуванні пунктів пропуску. Обмін студентами – додаткова можливість пізнати країнам одна одну. Має Гуменна, Ярослав Левицький, місцевий час.